Трагедія у дитячому садочку Кременчука на Полтавщині. Там на дітей впало дерево. За інформацією міського департаменту освіти, сталося це учора під час сильного пориву вітру. Вихователька намагалася вивести дітей із майданчика, проте не встигла. Двох постраждалих, хлопчика та дівчинку, забрала швидка, а вже зранку стало відомо, що 4-річна вихованка дитсадка від несумісних із життям травм померла у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження через неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. І штормове попередження оголосили у найближчу годину у Києві. Сильний поривчастий вітер прогнозують до кінця доби. Якщо ж буде погода надалі, якою ж буде погода надалі і яку зиму чекати українцям, дізнавалася наша кореспондентка Альона Воробйова. Вона на зв'язку зі студією. Альона, вітаю. То що ж кажуть синоптики? Євгенія, доброго дня. Зима особливих сюрпризів не обіцяє цього року, але й снігу, багато снігу очікувати не варто. Про те, яким буде останній місяць осені і 3 місяці зими, нам сьогодні розповіли в Українському гідрометеорологічному інституті Національної академії наук України. Говорять, що листопад буде досить теплим. Зима фактично розпочнеться 20 листопада, тому раджу всім глядачам до цього часу вже діставати зимовий одяг зі своїх шаф, якщо вони ще цього не зробили. Грудень очікується досить теплим і майже без опадів, тому на сніг розраховувати не сильно варто. Натомість зима, Новий рік має бути сніжним. Обіцяють, що сніг випаде саме на Новий рік, може протриматися якраз до новорічно-різдвяні свята. І другий такий пік, коли очікується сніг, це може бути середина лютого. Щодо температур, про грудень я вже сказала, він буде досить теплим. Похолоднішає саме у січні-лютому і теплішати вже почне з 20 лютого, орієнтовно з середини лютого, тоді вже можна буде готуватися до весни. Пропоную послухати, що нам розповіли щодо того, якою буде ця зима. Основний похолодань треба чекати на новогодні праздники, тобто до Рождества, вот рождественские. Вот здесь появится немного и снега, и все. Это раз, да? Второе – это в феврале, середина февраля. Вот тоже холодные дни. И вот сейчас при переходе от конца листопада к грудню. Здесь могут быть. Вот это самые холодные дни. А остальные дни, в принципе, ну, пережить можно. Як нам розповіли, проблем можна очікувати з ожеледю саме у січні-лютому, тому що коли буде випадати сніг, температури будуть не настільки сильними, щоб він довго затримувався. Відповідно, він почне розставати і людям потрібно буде обережніше ходити вулицями. У грудні сніг, якщо і випадатиме, він розставатиме дуже швидко, оскільки очікуються теплі температури. Також ми запитали, що ж очікувати у сільському господарстві, чи варто боятися морозів. Нам розповіли, що варто, тому що сніговий покрив буде досить малий. Відповідно, в ті моменти, коли будуть сильні морози, все, що посіяли на зиму, може померзнути. Я пропоную послухати, що нам розповіли з цього приводу. Это для зимних растений это не очень хорошо, потому что все морозы, ну, к сожалению, так сейчас часто происходит. Вот даже предыдущая зима в январе, она тоже такого же характера была. Вот. Единственное, что морозы кратковременные. Рождественские праздники. Это самое критическое, потому что снежного покрова по нашим расчетам я не вижу. А снег выпадет чуточку позже. Щодо температур, то у грудні температура буде опускатися, ну, найнижче, це орієнтовно до -5 градусів, деякі моменти може бути і нижче. Але температура буде така, що може мінятися досить швидко. Сильніші морози очікуються у січні-лютому. В певні моменти температура з позначкою мінус може досягати і -15 градусів, в деякі моменти і -20. Найбільшого такого холоду варто очікувати от саме на новорічно-різдвяні свята. Євгенія.